Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні середа, 2 вересня, на нашому студійному 17.21, і ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Івашова, за операторським пультом Денис Вакар. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Також ви зможете передивитися нас на каналі UA Миколаїв і переглянути запис нашої програми можна на офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Ми працюємо наживо, телефон студії 769240, код міста 0512, отже, приєднуйтеся до нашої розмови. Відновне правосуддя, впровадження та перспективи – так звучить сьогодні тема нашої програми. В Миколаєві обговорили підсумки проєкту «Медіація як спосіб забезпечення прав у відновному правосудді». У програмі «Радіо День» ми дізнаємося, що передбачає застосування відновного правосуддя, які проєкти впроваджують відновний підхід до вирішення конфліктів, якими є результати проєкту «Медіація як спосіб забезпечення прав у відновному правосудді». І вітаю гостей нашої студії, директорка регіону Національного центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталя Гнатуша. Пані Наталі, вітаю вас, доброго вечора. Керівниця Миколаївського центру медіації та діалогу, медіаторка Лариса Клопа. Пані Лариса, вітаю вас, доброго вечора. Також на зв'язку зі студією трохи пізніше буде адвокат Антон Долгов. Отже, ми сьогодні говоримо з вами, власне, про підсумки цього проєкту. Да? Якими є підсумки, що вдалося досягти? І власне, що таке медіація, нагадаємо нашим слухачам. Давайте, может, я, да, начну? Прошу, пані Лариса, будь ласка. Ну, мы говорим о восстановительном правосудии в рамках такого реагирования на криминальное правонарушение. И это такой способ реагирования на преступления, которые дают возможность восстановиться обеим сторонам, которые дают возможность компенсировать тот вред, который был нанесен правонарушителем, как раз тому человеку, в отношении которого совершилось правонарушение, и дает возможность восстановить справедливость. Очень важно, чтобы в рамках вот такого восстановительного подхода мы говорили о том, чтобы правонарушитель принял на себя ответственность за совершенное правонарушение, чтобы он мог восстановить отношения, да, говорить о том, что происходит, да, что с ним произошло, почему это правонарушение возникло и что он может сделать для того, чтобы компенсировать причиненный вред. Важно, что в рамках восстановительного правосудия есть возможность двум сторонам встретиться, обговорить, что с ними произошло, и принять такие взаимовыгодные решения, которые бы решали, вот, что делать с тем правонарушением, которое, ну, с тем преступлением, которое произошло. И от этого очень много выигрышей, прежде всего, конечно же, для самих сторон, так и для самой громады, так и для сообщества, потому что оно становится более безопасным, как меньше возникает таких конфликтов, которые бы имели такое вот, ну, такое влияние на громаду. И сколько проект тривав часу? Ну, вы расскажете. Да, проект организации «Инициатива заради життя», и проект поддерживается посольством Соединенных Штатов Америки, фондом развития демократии, и этот проект длился в течение года. И мы ставили такие достаточно планы, я бы не скажу, что это амбициозные планы, но это такие планы с таким долгим влиянием. Да? То есть мы хотели обучить группу медиаторов, которые бы могли потом дальше вот говорить и внедрять восстановительное правосудие. Мы бы хотели, чтобы как можно больше людей узнало вообще о возможностях восстановительного правосудия в решениях конфликта. Мы хотели в рамках этого проекта как можно больше наладить различных связей с различными организациями, которые бы могли использовать восстановительный подход в решении разных конфликтов. И все ж таки, какие результаты?
цього проєкту? Результати мы подготовили группу медиаторов высокопрофессиональных. Мы привлекли специалистов, которые есть психологи, адвокаты. Эти люди прошли обучение не только по базовый курс медиации, но и восстановительное правосудие и медиация в семейных делах. Ну, то есть у нас есть такой хороший контингент тех людей, которые могут предоставлять услуги медиации, помогать в решении различных конфликтов. Как очень много людей узнало о медиации, потому что было очень много различных мероприятий проведено. Ну и вот мы наладили отношения с различными структурами, которые сейчас вместе с нами могут приниматься за решение конфликта в разных сферах. Не только в криминальной сфере, но и, например, решение конфликтов в семейных спорах, решение конфликтов, которые касаются, например, соседских споров, ну и многих других направлений. А что такое відновний підхід до вирішення конфліктів? Пані Лариса, что это такое? Ну, я уже говорила, да, что вот на сегодняшний день в основном у нас такой вот есть подход карательный, да, так называется, карательный подход, восстановительный, и он предполагает, что за любое правонарушение должен следовать, наказание должно следовать. Восстановительный подход, он как раз говорит немножечко, да, подходит с другой стороны к этому вопросу и говорит о том, что очень важно, чтобы человек, который совершает правонарушение, понял, что с ним произошло, да, почему он это совершил, принял на себя ответственность и готов был возместить ущерб, который он нанес своим вот, правонарушением. Вот как раз восстановительный подход, он и создает такие условия, чтобы этот человек как раз смог проговорить о том, что происходило, да, во время вот такого, ну, что с ним было, может быть, осознать, чтобы он мог принять на себя ответственность и говорить о том, как он может возместить ущерб, что он может сделать для человека, в отношении которого он совершил правонарушение, как он может компенсировать это, чем он может, ну, если хотите, даже искупить свою вину, да, то ли это попросить прощения, то ли это материальная какая-то могла бы быть, ну, решение вопроса, да, как бы возместить материальный ущерб, то ли это может быть уход за этим человеком, то ли, ну, то есть отработка каких-то, ну, ситуаций, то есть очень разные моменты могут быть. Ну, и вот такой подход, он говорит о том, что, конечно, выигрывает громада в этом всем. Ну, вот все это є основными принципами этого відновного правосудия. И основными направлениями, вот таким, как бы рамками, в направлении которых он реализуется. А чим відрізняється відновний підхід у вирішенні кримінальних конфліктів від карального? Яка в цьому різниця? Ну, на сьогодні, вот, если мы говорим о карательном правосудии, то в центре, когда происходит какой-то конфликт между, вот, криминальный конфликт, то он рассматривается все-таки как конфликт не между двумя людьми, а как, или вот людьми и отношениями, а как конфликт между уже тем, кто совершил правонарушение, и государством. И поэтому очень часто вот в нашей практике возникает такое, что как раз пострадавший, он как бы выносится за пределы рассмотрения этого, этой ситуации. Он не получает той компенсации, которая, ну, ему нужна и которая для него важна. И поэтому у пострадавшего остается очень много вопросов нерешенных, которые требуют ответа, почему с ним это произошло, сам ли он в чем-то виноват, да, есть ли, будет ли продолжение какое-то таким действием в отношении его, и что делать вот с тем ущербом, который у него был, и возникает очень много других потребностей. И вот как раз фокус восстановительного правосудия, он сдвигается с такого вот конфликта между государством и правонарушителем как раз вот на вот этих людей, пострадавших и правонарушителей. В чому, в принципі, основні моменти? Ну, в основному, да, моменти є такі, ще да? Какие-то моменти. Один із проєктів відновного правосуддя реалізується сьогодні на базі системи правової допомоги. Так. Пінталі, будь ласка, про це проєкт детальніше розкажіть нам. Так, дійсно, з початку минулого року на базі системи безоплатної правової допомоги стартував такий пілотний проєкт, який називається «Програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочину». Цей проєкт – це ініціатива Міністерства юстиції України, Офісу генерального прокурора, і підтримувався і підтримується цей проєкт представництвом Дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні.
І, власне, цей проєкт ґрунтується на відновних підходах у кримінальних провадженнях, і його метою є максимально раннє виведення неповнолітнього з кримінального процесу, це проходження неповнолітнім заходів ресоціалізації, ну і, безумовно, запобігання повторним злочинам. У яких випадках неповнолітні може стати учасником такого пілотного проєкту? Так, програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочину, вона може бути застосована за наявності чотирьох умов. Перше – це наявність потерпілої сторони, фізичної або юридичної особи, якій кримінальним провадженням завдано майнової шкоди. Це вчинення неповнолітнім вперше кримінального проступку або нетяжкого злочину. Це визнання неповнолітнім факту вчинення злочину і обов'язкова згода сторін кримінального провадження, тобто неповнолітнього, його законного представника, потерпілої сторони на участь у цьому проєкті. І прокурор, власне, інформує сторони кримінального провадження про можливість їхньої участі у програмі відновлення для неповнолітніх. Також він роз'ясняє їм, що програма відбувається таким чином, що оригінальним центром з надання правової допомоги залучається посередник, який проводить процедуру медіації між сторонами. Тут мені підказує Денис, що є вже пан Антон у нас на зв'язку. Трохи вище було сказано, що в рамках проєкту адвокати та психологи пройшли відповідне навчання з медіації. Так? І ми зараз послухаємо пана Антона. Алло? Доброго дня. Алло, пане Антон, доброго вечора. Вітаємо вас. Ми сьогодні говоримо про відновне правосуддя, про медіаторів. У мене таке до вас буде запитання. Чому ви вирішили навчатися медіації? Доброго дня, шановні слухачі. Хотів почати з того, що цей інструмент і медіація як інституція вже після, коли починав навчання, не до кінця розумів, наскільки важлива ця інституція, але зараз можу вже чітко сказати, що цей інструмент є дуже цікавим, певним чином новий, і може відповісти і на певні питання, які відповідь на які не може дати навіть суд. І тому я вважаю і впевнений, що у цього інституції, у цього інструментарію є майбутнє. Чи плануєте ви впроваджувати медіацію на практиці? Я хочу зазначити про те, що я вже впроваджую це на практиці, оскільки це навчання надало мені можливості як почути думку обох сторін, маю на увазі як потерпілу, так і обвинувачену сторону. І більш того, таким чином я можу допомогти почути один одного, що дуже важливо на сьогоднішній день, оскільки хотілося б зазначити з того, що в процесі відправлення правосуддя боль і потреби обох сторін, потерпілого та тієї особи, яка вчинила діяння, залишаються без уваги, як взагалі, або частково. Більш того, інколи наноситься певний додатковий шкода або травма. І от в даному випадку, коли ми можемо обох сторін призвести до діалогу, це і допоможе в повній мірі сторін повернути в попередній стан. По-перше, почути друг друга, повернути в попередній стан. І тому я вже застосовую ті навики, які я отримав в результаті даного навчання. І ще одне вже заключне питання. Як на вашу думку, чи готове сьогодні суспільство до застосування самовідновного правосуддя? Дуже цікаве питання, воно не є однозначним. Я можу сказати, під час навчання ми проходили навчання разом з колишніми суддями, спілкуємося з тими діючими суддями. То можу сказати, що інститут судочинства, він вже більш-менш готовий до застосування. Однак все ж таки суспільство має певні труднощі. В чому вони виражаються? В тому, що вони не готові довіритись. Вони не готові довіритись суду, не кажучи про те, що вони готові довіритись посереднику.
а процес цей можливий лише при добровільності обох сторін. Тому я вважаю, в цьому напрямку необхідно працювати саме з роз'ясненням суспільства про те, що це інтересно, вигідно і результативно для обох учасників процесу. Дякую, пане Антоне. Нагадую, що на зв'язку зі студією був адвокат-медіатор Антон Долгов. Отже, ми почули, що пан Антон каже, власне, про медіацію, про свої навчання і про те, наскільки все ж таки це поняття дає новим для нас відновне правосуддя. Пані Наталі, ми з вами говорили про неповнолітніх, так, які були учасниками цього проєкту. Хто задіяний у цьому процесі і скільки дітей стали учасниками пілотного проєкту на Миколаївщині відновного правосуддя? В кожному регіоні, оскільки цей проєкт реалізовується на базі системи безоплатної правової допомоги, є відповідні органи, які безпосередньо приймають участь в цьому процесі. Відповідно, це органи поліції, прокуратури, органи пробації, це також центри соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, центри соціально-психологічної реабілітації дітей. І це також громадські організації і благодійні фонди, діяльність яких спрямована на відновлення особистості неповнолітніх і їх ресоціалізацію. До роботи в цьому проєкті ми їх залучаємо на підставі укладених меморандумів, оскільки психологи цих організацій і, відповідно, центрів соціальних служб надають неповнолітнім таку психологічну допомогу і проходять з ними програму ресоціалізації. Щодо тих учасників, які приймають участь в проєкті, то на сьогоднішній день у Миколаївській області 24 неповнолітні стали учасниками пілотного проєкту, із них 16 змогли примиритися і уклали угоду про застосування програми відновлення для неповнолітніх. І, безумовно, вже 10 з них звільнені від кримінальної відповідальності. Вже на сьогоднішній день? Так. І, власне, що дає неповнолітнім участь у програмі відновлення? Ну, це, по-перше, максимально раннє виведення неповнолітнього із кримінального процесу, комплексна робота психолога не тільки з неповнолітнім, а й з його батьками. Це також успішне проходження неповнолітнім комплексу відповідних заходів і його ресоціалізація в суспільство. І, безумовно, це отримання шансу бути звільненим від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення. Дякую. Тепер давайте поговоримо про проєкт «Сприяння демографічним реформам в Україні. Медіація як спосіб забезпечення права у відновленому правосудді». Яке, власне, завдання цього проєкту і хто його впроваджує? Пані Лариса. Його внедряє організація «Ініціатива заради життя». І підтримується цей проєкт посольством США. И, я уже говорила немножечко об этом проекте, он как раз направлен на то, чтобы, создать условия для внедрения восстановительного правосудия в нашей области. И очень хорошо, что так совпало, что вот в области реализуется сегодня наш проект, проект, о котором говорит Наталья, но даже еще один у нас есть проект, который на сегодняшний день реализуется Институт миру и порозуміння, называется «Впровадження відновленого правосуддя в Україні». Как раз совокупность этих проектов дает возможность проинформировать как можно большее количество людей, во-первых, вообще о другом подходе, о возможности по-другому решать проблемы. В тех проектах, о которых говорит Наталья, и институтами миру и порозуміння, как раз эти проекты дают возможность институализировать этот процесс, то есть создать какие-то прецеденты, они есть пилотными для наработки практики, для разработки порядка взаимодействия, для того, чтобы была возможность потом на основании этих успешных результатов говорить о том, что да, это работает, это здорово, и можно это внедрять в Украине и, в частности, в нашей области. Наш же проект направлен, скорее всего, на, такую мягкую подушку для того, чтобы можно было как можно больше об этом говорить, чтобы можно была возможность как можно больше людей про это проинформировать, и подготовить тех людей, которые готовы работать в этом направлении. Мы говорим сейчас много о медиации. Как раз медиация – это один из способов
решения конфликтов, их вообще-то на самом-то деле очень много различных. Есть и круги восстановительные, есть восстановительные конференции различные. Но вот медиация – это как такая процедура, сама одна из процедур, которая позволяет вот внедрить вот этот вот восстановительный подход, то есть как инструмент. И она как раз предполагает, что должен быть подготовленный человек, медиатор, да, вот тот Антон, с которым вы говорили, вот те, кто работает у Натальи в проекте, адвокаты, медиаторы, как раз те люди, которые обладают специальными знаниями, умениями, навыками, которые позволяют им, людей, которые находятся в конфликте друг с другом, у которых очень много отрицательных эмоций, вообще проблем в отношениях, как раз объединить и дать им возможность обговорить проблему, обговорить ее без насилия, обговорить ее так, чтобы прийти к выводам или к решениям, которые бы устраивали обе стороны и помогли бы им решить, а может быть даже и примириться, а может быть даже и найти какие-то пути для решения вот того конфликта, который у них есть. Потому что такая напряженность эмоциональная ведь не всегда дает возможность людям спокойно обговорить, правильно решить вопрос. Поэтому вот как раз в нашем проекте мы много очень внимания уделили вот тем людям, которые были бы подготовлены к такой вот работе, к такому решению вопроса. И я думаю, что результатом нашего проекта есть не только подготовка этих людей, но и о том, что вот на последней нашей встрече я увидела очень много заинтересованных организаций в том, чтобы восстановительный подход внедрялся в школьные конфликты, в решение конфликтов в школе, в решение конфликтов в отношении семей, например, служба по делам детей. Мы говорили, что многие общественные организации готовы для того, чтобы решать свои конфликты, приглашать специалистов. И медиация может быть использована для решения внутри коллектива очень различных проблем. Ну, понятно, что мы, поскольку мы говорим о восстановительном правосудии, направленном на решение криминальных конфликтов, конечно же, и здесь тоже. Дякую, пані Наталю. Ми так з вами трошки прервали, да, розповідь про відновлення неповнолітніх. І тут які виникають труднощі у реалізації цього саме проєкту при впровадженні? Так, ми всі розуміємо, що оскільки це дійсно пілотний проєкт, він спрямований на те, щоб ми застосовували цю процедуру і аналізували, да, які прогалини ми маємо, які недоліки, для того, щоб в подальшому вже вносити пропозиції до кримінально-процесуального законодавства, ми вже чітко розуміли, як має діяти цей механізм. Відповідно, на сьогоднішній день ми, по-перше, розуміємо, що не всі готові ще до цього процесу, оскільки... Що ви маєте на увазі, не всі готові? Ну, якщо ми візьмемо Миколаївську область, то органами прокуратури було запропоновано участь у пілотному проєкті понад 90 учасникам, да? Це потерпілим і неповнолітнім та їх законним представникам. І тільки 24 з них погодилися. Тобто це більше, ніж 20%, але решта неповнолітніх, так, вони були позбавлені цього права. Хоча, а чому? Які причини? Найчастіше потерпіла сторона не готова. Не сприймається, так? Да? Так, не готова. Вона відмовляється приймати участь у проєкті, а однією з обов'язкових умов є участь обох сторін кримінального провадження. Власне, є ситуації, коли самі батьки неповнолітнього відмовляються з різних причин. Вважають, що неповнолітній має нести кримінальну відповідальність за скоєний злочин. Іноді говорять про те, що вони не мають часу займатися цим питанням. Власне, ми розуміємо, що да, ну, такі діти можуть в подальшому продовжувати скоювати кримінальні правопорушення, вони не відчувають підтримки з боку батьків, вони знаходяться в такому середовищі, да, яке, да, скажімо так, штовхає їх на скоєння таких кримінальних правопорушень. Також питання залучення психологів до цього процесу. Ми розуміємо, що діти, які є учасниками проєкту, вони не тільки з міста Миколаєва та міста Вознесенськ, вони з віддалених сільських населених пунктів, і там відсутні психологи. Також, коли ми говоримо про комплекс заходів ресоціалізації для неповнолітнього, це один із етапів проєкту, то ми розуміємо, що держава має бути готова витрачати на це якісь певні кошти. На сьогоднішній день це абсолютно безкоштовно, і всі заходи неповнолітні проходять з психологом або в громадській організації. Так?
на базі якої. І на сьогоднішній день відсутні такі профінансовані програми в територіальних громадах, які б могли надавати допомогу фінансово неповнолітнім у проходженні цих заходів. Власне, це такі основні проблеми, які перед нами стоять, які ми маємо вирішувати. Так, коротко, які перспективи впровадження програми далі? Ну, я хочу сказати, що вже сьогодні цей проєкт, який реалізовувався на території 6 пілотних областей, він вже довів свою ефективність. І з 28 квітня він поширений на всю територію України. І за результатами вже впровадження його на всій території України, відповідно, далі ми плануємо, що будуть внесені відповідні зміни до кримінально-процесуального законодавства. І ця процедура буде впроваджуватися вже відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України. Дякую, що сьогодні були з нами. Дякую за фахову розповідь. Дякую, що дивилися і слухали. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».